думка про довгострокове зберігання продуктів не покидала людство ніколи. Їжу сушили, бальзамували, заморожували аж до 1826 року. Англієць Пітер Дюран відкрив новий спосіб консервації – упаковку у вигляді бляшаної банки. Новина про її відкриття швидко розлетілася по всьому світові. І магазинні прилавки заполонили консерви. Зараз виробники бляшаних банок заробляють більше 500 тисяч доларів на рік.